Також на Одеському міжнародному кінофестивалі показали перший кримсько-татарський фільм «Казку Хидир-Деде». Його показували мовою оригіналу. Для тих, хто кримсько-татарської не знає, фільм в реальному часі перекладали Ахтем Сейтаблаєв та Рима Зюбіна. Асанчик, нарешті ти з'явився. Це казка Хидир-Деде, яка була знята повністю в Криму за власний кошт продюсерів. Це така дитяча історія, яка розповідає, власне, про всім нам відомі цінності, про дружбу, про любов, про справедливість. І я дуже рада, що нам вдалося особливо представити цей фільм, адже фільм знято кримсько-татарською мовою, але озвучення його в режимі реального часу відбувається завдяки Ахтему Сейтаблаєву і Римі Зюбіній. Подолавши зиму, приходить весна. Люди знали. Так само і добро долає зло. У мене був текст, там були тайм-коди. З комп'ютером, звісно, легше, тому що на великому екрані ти не бачиш 1.37, і тобі там треба на 1.38 вже приготуватися. Насправді я дуже люблю озвучання, я дуже люблю дублювання, тому що голосом «Це і бабушка вже зробила, і дівчинку, так?» Баба, Тато, ми йдемо вже до сільського майдану. Ви теж приходьте скоріш. Святкування Хидерлезу вже розпочалося. Это мы родились там в ссылке, в депортации, и мы всю свою сознательную жизнь стремились вернуться в Крым. Наши родители это сделали. Слава Богу, наши дети уже в Крыму. И вот этим фильмом мы хотели им показать, ну что ли, вот тот вот первозданный крымско-татарский Крым. Знаєте, у нас от дуже багато дійсно негативних подій, негативного контенту кримського. А тут от це така, знаєте, яскрава, казкова пляма от, в цій всій кримській історії. Я сподіваюся, що таких яскравих білих плям буде набагато більше у нас майбутнього.